Майже 1,5 мільйона гривень щомісяця не вистачає на заробітну плату працівникам обласної дитячої лікарні у Кропивницькому. Все через суттєве зменшення видатків. Національна служба здоров'я з вересня скоригувала фінансування закладу по 9 пакетах медичних послуг. Відтепер щомісяця лікарні нараховуватимуть 5 мільйонів гривень, але цих коштів для функціонування закладу недостатньо. Аби не скорочувати персонал, з 1 жовтня працівники підуть у відпустку за власний рахунок. За словами директора дитячої лікарні Василя Хорощака, щоб заробити гроші, доведеться збільшувати кількість платних послуг. Це при тому, що заробітна плата наших лікарів становить 6400 мінімальна, медсестер 4600. І в зв'язку з тим, що вони нам скоротили фінансування, ми навіть ці кошти не можемо виплатити. Нам на місяць не вистачає більше 1,5 мільйонів, це тільки на заробітну плату. Якщо ці кошти будуть йти тільки на заробітну плату, і їх не вистачає навіть на заробітну плату, то про лікування хворих безкоштовне, як це законтрактувала і як про це говорить Національна служба здоров'я, мови йти не може. Недофінансування нашої лікарні може привести до дефіциту кваліфікованих фахівців і ставить під загрозу існування єдиного закладу, який займається медичною допомогою, стаціонарною медичною допомогою дітям області з наданням невідкладної допомоги. Розбірки в стилі 90-х. У Кропивницькому два підприємці побилися через магазин. В результаті один з них опинився в лікарні з ножовими пораненнями. Ну, якщо б сюди вдарило, щоб серце було. А тут, якщо б ударив би, ну, там буквально міліметри. Я не знаю, що мені зараз спасло. У пов'язках і трубках 40-річний Володимир в лікарні оговтується після операції. Поступив в п'ятницю вечором в обласну лікарню з множеними пораненнями грудної клітини та черевної порожнини з ураженням легені і печінки. Травма важка. Ножові поранення чоловік отримав під час з'ясування стосунків зі своїм партнером по бізнесу. Як бризкали один в одного з газових балонів та билися, зафіксувала камера спостереження в магазині. Розтягнути їх намагався 15-річний син потерпілого, але в одного з учасників бійки виявився ніж. Ну, я не зрозумів, що відбувало. Слышу, юшка у мене тече з груди. І все, я вийшов. Цей чоловік украв у мене бізнес. Уже, ну, время идет, я пришел узнать, типа, как мы дальше будем. Ничего не думал, не гадал. Зашел. Володимир торгує канцтоварами 15 років. Мав кілька крамниць 3 роки тому, вирішив відкрити ще одну. Втім, аби сплачувати менше податків, зареєстрував новий магазин на свого працівника. У підприємця об'єм до мільйона мог проводити. Я оформив його підприємцем как бы для себе. Ну, понятно, що я зробив ошибку. І прихожу там в свій же магазин в определенний момент, а він говорить, що це таке, визиває поліцію. Колишній бізнес-партнер слова Володимира заперечує. Говорить, він був лише постачальником товару, нині ж і цих відносин не мають. Изначально он хотел открывать здесь магазин. Он обратился ко мне с предложением, что хочешь, его идея, мои деньги, открываем, все официально мое. То, что он собственник, ну пускай предоставит хоть какие-то документы на это. Через цей магазин канцтоварів підприємці конфліктують вже 3-й рік. Між чоловіками неодноразово ставалися сварки та сутички. На зустріч один до одного ходили з газовими балонами. На всяк випадок, адже обидва стверджують про численні погрози. Але хто взяв з собою на зустріч ножа, вказують один на одного. Я забирав нож, тому що, ну, я не знав, чим би це закінчилось, якщо б я не забрав. Ну, він мені, як би, угрожав постійно, говорить, що... Будеш сюди лізти, я тебе заріжу. Да. Угрози були і були від криміналітету теж, ну, как бы, я опасаюся за свою життя, поэтому говорити лишнього не хочу. Чоловік напав на мене з оружием, і від цього ж оружия каким-то образом він пострадав. Чи насправді був ніж, від якого Володимир отримав поранення, нині з'ясовує поліція. Ми вилучили знаряддя тим, яким
ми вважаємо, що були спричинені тілесні ушкодження, а говорити про те, чи то той ніж, чи ні, ми проведемо ряд відповідних експертиз і в подальшому зможемо відповісти на це запитання. І якщо слідство встановить, що ніж належав В'ячеславу Стрижаку за нанесення тілесних тяжких ушкоджень, підприємцю загрожує від 5 років за ґратами. В іншому випадку статтю перекваліфікують. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини, CBN. Пам'ятну дошку видатному педагогу Валерію Едігею відкрили у Кропивницькому. Встановили її на будівлі ліцею «Науковий». Бо саме тут педагог-новатор пропрацював 11 років. Він був серед перших, хто почав на своїх заняттях впроваджувати методики нової української школи. Його книжки націлені на пробудження інтересу до читання у дітей та вироблення вміння користуватися різними джерелами інформації. Дошку встановили за ініціативи активної громадськості, педагогів обласного центру та за сприяння міської влади. До відкриття долучилися очільники міста, учні школи та ті, хто знав видатного педагога-новатора. Я пам'ятаю його, тому що він був вчителем і моєї молодшої доньки. І я дійсно особисто був знайомий з тими педагогічними, з його педагогічною працею, з тим зерном, який він засівав в дитячі душі. Ну, по-перше, він був дуже живий, дуже учасливий. Ми з ними могли радитися по якому завгодно питанню. Про те, що з вчителем не поговориш. Він був нашим другом. Ми його, до речі, називаємо між собою наш Валера. Тут у нас є міксер, у нас є ваги, є терка, є сотейник, є різні кастрюлі, сковорідки, також у нас є плита, вентиляція та вода. Так оснащена одна з чотирьох аудиторій для трудового навчання міжшкільного ресурсного центру номер 1 у Кропивницькому. Його відкрили на базі навчально-виховного об'єднання «Мрія». Навчатимуться тут діти з 9 шкіл, що розташовані у пішій доступності мікрорайону Біляєва. Це 2,5 тисячі школярів 7-9 класу. Ми вже тут були та готували. Вийшло досі непогано. Це дуже цікаво. Що готували? Ми готували борщ та пампушки та вареники. Центр поділений на 4 зони – швейну, столярно-слюсарну, кулінарну, майстерні та аудиторію робототехніки. Їх оснастили всім необхідним обладнанням. Учні 7 класу і хлопці, і дівчата виконують по 2 проекти – кожній майстерні. Тобто і дівчата будуть навчатися в столярно-слюсарній майстерні в робототехніці, так і хлопці будуть навчатися і в кулінарній, і швейній майстерні. Для того, щоб хлопці змогли собі зашити, пришити гудзик, да, зробити якусь строчку, можливо, хтось там і буде модельєром із хлопцем, дизайнером або ж якимось кулінарним шефом. Тому саме ці навички в такому віці закладаються у наших дітей. Щодня заплановано по 4 уроки. Тож учні приходитимуть у міжшкільний ресурсний центр в середньому що 2 тижні. За цей час вони мають встигнути виконати проєкт, розповідає викладач трудового навчання Роман Колісник. У майстерні є токарні верстати, електричний лобзик, ручна торцівка, токарні станки по металу, верстат для свердління і ще купа ручного інструменту. Перш за все, якщо ми зрівнюємо зі звичайною школою, там немає такого обладнання, перше, вони навчаться працювати з таким обладнанням, з таким інструментом, правильно його використовувати, їм користуватися. От 8 класи нас виготовляють зараз такі підсвічники, виготовляється він за 4 години повністю, всі учні виготовляють такі от підсвічники. От було у мене 20 дітей, всі 20 дітей зробили такі підсвічники. Просто ми зараз з моїм колегою Андрієм Олексійовичем думаємо над проєктами, які більш цікавіші будуть, і щоб їх якось в часі зменшити, щоб кожна дитина змогла зробити такий проєкт. Наразі у планах Кропивницької міської ради відкрити ще 2 такі центри, аби якомога більше дітей мали нагоду отримати якісну освіту у цьому напрямку. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини, CBN.
Стоп педофілії, стоп наркотрафіку з Афганістану, допоможіть переселенцям з Донбасу, Луганська і Криму. Попереджувальну акцію з такими гаслами на транспарантах влаштували активісти на площі перед Кропивницькою міською радою. Її організатори зібрали підписи проти перевезення в Україну афганських біженців. Відповідну петицію надіслали до міської обласної ради. Сьогодні проводимо таку попереджувальну акцію, вона від Нацкорпуса і буде всеукраїнською. Мета цієї акції – показати місцевій владі, щоб вона донесла і до вищої влади, і головне – самим громадянам міста, що дуже важливе стає питання через те, що до України хочуть завести понад 5 тисяч афганських біженців. Вересня опади не передбачаються. Вітер переважно північного напрямку з переходом на південний 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 18 до 24 градусів тепла, вночі плюс 9-14 градусів. У Кропивницькому в день очікується 22-24 градуси із позначкою плюс, вночі 10-12 градусів тепла.